Тому я не хочу слухати цей просто популізм. Про що мене навчили два майдани? Про що там ви далі говорите? Пан Саакашвілі, ви займаєтеся конкретними речами. Боріться з корупцією у себе в Одеській області. Будуйте дороги, будівлі. Займайтеся субсидіями для громадян. Займайтеся соціальною політикою, а не виходьте до того шоу і не вчіть мене, як мені жити в моїй країні.